Ну а тем временем мы продолжаем наблюдать за судьбой замечательной певицы и красивой молодой женщины Жанны Фриске. Да, я тоже за нее волнуюсь. И ты знаешь, одна из последних новостей, что Жанна покинула Прибалтику и полетела совершенно в другую страну. Выбор действительно неожиданный. Детали в следующем сюжете. Жанна Фріске одужує. Такими заголовками преса постійно обнадіює її прихильників. А судячи зі світлин, зроблених у Прибалтиці, співачка схудла, сама ходить в магазини і навіть кермує автівкою. Проте днями стало відомо, що жінка поїхала з Юрмали. Ні, не до Росії чи США, а до Китаю. І хоча офіційних заяв з цього приводу не було, усі факти говорять самі за себе. Колега з гурту «Блістящі» та подруга Жанни Ольга Орлова нещодавно була у Китаї. Чоловік Фріске Дмитро Шепелєв також засвітився у Піднебесній. Саме це спонукає ЗМІ робити припущення про візит артистки до цієї країни. Те, що співачка вже не у Юрмалі, підтверджує скандальний журналіст Отар Кушанашвілі. За його словами, під час розмови з ним Жанна хоч і не сказала, де перебуває, проте повідомила, що з Отаром у неї зараз велика різниця у часі. Сам журналіст переконує, де би Фріске зараз не була, чекати на неї у Росії раніше грудня не варто. Очень довго чекати, і я дуже сильно сумніваюся, що концертна діяльність будет возобновлена. Я очень сильно сомневаюсь, что если даже она будет возобновлена, она будет той Жанной Фриске, которую мы ее полюбили. Зробити припущення стосовно Китаю спонукали слова Жанниного батька Володимира Копилова. У Жанны неоперабельная опухоль, поэтому мы выбираем только то лечение, где можно обойтись без вмешательства хирургов. Виявляється, саме у Китаї можна подолати пухлину без операційного втручання. В Китаї приїжджають лечитися люди, які вже європейські методи лечення попробували и используют альтернативный метод лечения. Они в онкологии используют стимуляцию иммунной системы организма. Лечение традиционное китайское, не хирургическое, идет, входит туда. Первое – лечение травами. Второе – это физиотерапевтические методы. Сюда входит акупунктура, масаж, цигун. Жанні, до речі, не звикати до візитів у Китай. 3 роки тому жінка вже відвідувала цю країну, теж аби поліпшити здоров'я. Якраз тоді співачка зі скандалом пішла від свого продюсера Андрія Грозного і для відновлення фізичних та душевних сил вирушила у Китай. Вивчала там цигун та східні практики. Цигун в Китаї – це образ життя. Это такая отрасль науки, образно говоря, или там образ жизни, который работает с энергетическими потоками организма. Человек, занимающийся, практикующий цигун, он, собственно, положительную энергию в себя получает, а отрицательная энергия уходит. Должен быть приток сил. Позитивне мислення. Тоді, провівши у Китаї більше тижня, співачка повернулася оновлена та бадьора. Ймовірно, і цього разу вона не знехтує східними методиками зцілення. І не встигли вже всі зрадіти з приводу одужання Жанни, Отар зробив сенсаційне зізнання нашим журналістам. Виявляється, чутки про те, що Фріске збирається до Китаю, повна нісенітниця. Не було нічого. Це була поїздка перша через океан в Прибалтику. І це була поїздка, теж сопряжена з огромним риском. Человек, прошедший через ад, сел самолет. Какой Китай? ЗМІ підхопили та рознесли цю новину зі швидкістю світла. Я не вижу никакого смысла рассказывать, что она хорошо себя чувствует, поскольку чувствует она себя нехорошо. Надо быть очень деликатным в разговоре на эти темы. Жанно, Жанно, перш ніж вирішити кудись їхати на лікування, переконайся, що ніхто про це не знає.